нам допомагає, вона стимулює нас, вона убезпечує нас від якихось моментів таких, які дійсно не впливають на результати оцінювання випускників, але вони знаходять місце ще, на жаль, на пунктах тестування. І завдяки цьому такій тісній співпраці в нас, якщо було якісь моменти зафіксовані громадськими спостерігачами, миттєво розходилася інформація на всім відповідальним за зовнішнє оцінювання в районі місії, відповідальним за пункти тестування, і намагалися максимально не повторювати то, що траплялося на попередньому тестуванні. Так що я вам дякую, за гарну співпрацю. Щодо зовнішнього оцінювання, яке проходило у нас в Чернівецькій області, вже зазначено, як було, воно приходить до завершення. Залишилося у нас одне тестування із світової літератури. Зареєстровано на світову літературу всього-навсього 261 особа, це десь 15 аудиторій. Воно буде проходити в загальноосвітньому навчальному закладі номер 6. Це завтра відбудеться тестування. А взагалі все тестування пройшло на гарному організаційному рівні. Перед тестуванням близько 800 осіб пройшли навчання, пройшли тест-контроль, і ось це також допомагає тому, що ми пройшли на такому гарному високому рівні тестування. У нас залишається додаткова сесія. Коли минулі роки додаткова сесія завжди проходила в Івано-Франківському регіональному центру, і там проходили додаткову сесію випускники, які через ті чи інші причини не могли пройти основну сесію, це в основному через хворобу, то цьогоріч додаткова сесія буде проходити в Чернівецькій області, так і в кожній області. Це зв'язано, звичайно, із переселенцями із Донецька, Луганська і Автономної Республіки Крим. Для того, щоб вони, приїхавши у Чернівецьку область, в Чернівці, зокрема, не шукали ще Івано-Франківська, не мали проблем із поселенням, із проживанням, харчуванням і так далі, вирішили, що тестування додаткової сесії буде проходити в Чернівецькій області. Крім переселенців, які перереєструвалися в Чернівецькій області, в цю ж категорію осіб будуть входити, знову ж таки, ті абітурієнти, які не змогли пройти в основну сесію. Це в основному, знову ж наголошую, це через хворобу. У нас буде діяти в Чернівецькій області один пункт тестування, це Чернівецька ЗОШ номер 6, і всі тестування будуть проходити у цьому пункті тестування. Їх буде 11 всього, з 1 липня по 15 липня кожного дня буде відповідно тестування. Скільки в нас зареєстровано на додаткову сесію, ми так визначаємо по українській мові літератури. 42 особи зареєстровано на перездачу української мови літератури, з них 17 – це переселенці із зазначених областей. Вони з нами зв'язуються, ми їм розповідаємо, як має проходити, де, яким чином, процедуру. Тобто все знаходиться в нас таким під контролем. Аудиторій на цьому пункті тестування буде небагато. Якщо на українському буде 4 аудиторії, то на інші предмети буде менше, звичайно, десь в межах 4 аудиторій. Але коли, наприклад, зареєструвалися учасники тестування на історію України 11, із них 2 особи це вказують мову російську складання тестів, то для цих 2 осіб і буде відведена відповідна аудиторія. Тобто в межах скількох 4 аудиторій буде працювати, здавати наші абітурієнти тестування. В зв'язку з тим, що мала така кількість аудиторій, як правило, на пунктах тестування в нас працює і відповідальний за пункт тестування, і його помічник. А при додатковій сесії буде тільки працювати відповідальний за пункт тестування. Процедура повністю зберігається така, як при основній сесії. Абітурієнти мають прийти із сертифікатом, і з паспортом, і з запрошенням. 10-15 починається пропуск, і буде і охорона, спецзв'язок, будуть і уповноважена особа працювати на цьому пункті тестування, будуть і представники громадських організацій також мають право бути. Тобто все один-один, як має бути на основній сесії. Почалися на оголошення
також ось результати абітурієнтів з основної сесії, які здали зовнішнє оцінювання. Маємо результати із іноземних мов, з освітньої історії, математики, української мови. Дуже добре, що цього року Український центр оцінювання якості освіти, так вже трішки пізніше після оголошення результатів, виставляє на своєму сайті кількість абітурієнтів, які отримали 200 балів, бо минулі роки ми їх самі відшуковували. А цього року вони зазначають навчальний заклад, в якому абітурієнт, випускник отримав 200 балів. Маємо всесвітньої історії 200 балів, випускник гімназії номер 3 отримав 200 балів. На жаль, з іноземної мови, зокрема з англійської, в нас кожного року є з англійської мови 200 бальники, цього року 200 балів з англійської мови немає, з французької і німецької ще немає результатів щодо кількості 200 бальників. Надіємося, в нас минулого року було 9 учасників тестування, які отримали 200 балів. Надіємося, що цього року ми від цієї цифри не відстанемо, бо в 2012-му їх було 10. Ось така цифра в нас коливається 9-10 по області.